Алло, привет. Привет, сынулька. Як там обдела? Да все хорошо. А, ты чё? Чего, помаленьку, а ты як? Да нормально, працюю. Ну, мужу надо. Нічого не надо. Хотіла тобі сказати. Щось дуже-дуже важливе. Давай я щас сяду в другому року. Я хочу сказати, що дуже-дуже вас люблю. Ви у нас з братом Мішою людина на світі і сама найдорожча людина. Я тебе дуже сильно люблю. Що таке, бать? Я скажу, що я тебе дуже сильно люблю. Я тебе дуже-дуже люблю. Я це рідко тобі кажу, але це дійсно правда. Дуже ціную тебе. Ти для мене найкраща матуся у світі. Дякую, я дуже тебе кохаю. Ну просто так, ти моя сама рідненька. Донечко, у вас все нормально? Та все гаразд, просто хотіла тобі це сказати. Ти це дуже рідко від мене чуєш. Донечка, у мене вже полтіла за зйомки. З нами Сашенька, я вас дуже-дуже кохаю. Дуже люблю. Mm. Хочу сказати, що я тебе дуже люблю. Так, да. І я тебе. Взаємно. Дуже-дуже кохаю. Дуже. Я дуже. Ну нічого, скоро, я думаю, все буде добре. Ми побачимося. Надіємося. Я тебе дуже дуже люблю з тобою. Я люблю. И тата люблю, и Машу люблю, и Сережу люблю. Я бажаю крепкого здоровья. Здоровья самое главное и мирного неба. Дякую, мамулечка. Ми обов'язково побачимося. Хай буде мир, хай буде все добре. Я не поняла, чого так торжественно, що таке? Мама страш попалася. Ви що ти смілюєшся? Скоро побачимося, я маю надію. Ти маєш надію, що да. Скоро побачимося? Да. Дай Боже. Скоро буду вдома. Час скоро прийде. Хай тебе там обережеш, а мамуся, я тебе дуже люблю, я чомаю тебе. І дуже сумую тобою. Дякую, моя дочечка, родисенька. Я тебе дуже люблю очі. На тебе війна. Спасибо. Так що, все буде в нас добре. Не розстраивайся, допустим, матись тебе повна. Поняла?